Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. Оперативна обстановка станом на 9:30. Ніч в нашій громаді пройшла спокійно. Станом на цю хвилину всі комунальні підприємства, установи, організації, всі комунальні служби працюють в штатному режимі. Громадський транспорт працює в режимі вихідного дня. Звертаюся до вас перевіряти інформацію щодо потреб тих чи інших закладів, щодо потреб тих чи інших організацій, коли ви просите про допомогу. Зіштовхнулися з такою ситуацією, коли в понеділок доставили допомогу одному із закладів в нашому місті, ту допомогу, яку цей заклад потребував. Але в вівторок, в середу, в четвер продовжується розповсюджуватися прохання, що цей заклад потребує того, що ми йому доставили в понеділок. Люди починають шукати, потім виявляється, що це не потрібно, і виникають такі от непорозуміння, просто витрачання часу в нікуди. Будь ласка, перевіряйте інформацію ретельно щодо того, що кому необхідно, для того, щоб не витрачати час впусту, для того, щоб ваші зусилля використовувалися ефективно. Наступне. На жаль, як завжди, з'являються такі псевдоволонтери, люди, які хочуть нажитися на чужій допомозі. До нас звертаються люди, які просять про допомогу. Ми намагаємося з'ясувати, куди вони намагаються її доставити, які обставини. Інші деталі нічого не можуть пояснити, що свідчить про те, що очевидно, що ці люди, їхні наміри не є допомогти сьогодні тероборні, не є допомогти Збройним силам України, не є допомогти тим, хто сьогодні страждає в містах України, які під обстрілами, не допомогти біженцям, а допомогти собі і нажитися на горі в такий непростий час. Тому просимо перевіряти інформацію щодо тих, з ким ви працюєте, працювати з тими волонтерами і з тими організаціями, яким ви довіряєте. Нагадаю, в нас діє єдиний комунікаційний центр в Луцьку. Всі необхідні контакти є на моїй сторінці. Також в нас діє вже тривалий час центр допомоги теробороні і Збройним силам України в драмтеатрі. Якщо ви бажаєте працювати, просимо звертатися. Цієї ночі були відловлені перші особи, які намагалися вчинити мародерство. Затримали їх працівники, службовці територіальної оборони. І, скажімо, відбулися вони легким перериком. Їх не побили, їх не прив'язали до стовбів, їх просто затримали і передали правоохоронцям. Не впевнений, що буде з усіма іншими мародерами так. Думаю, що буде набагато гірше. Тому звертаюся вкотре до тих, хто хоче посягнути на чуже майно. Не варто цього робити в ваших же інтересах і в інтересах збереження вашого життя і здоров'я. Наступне. Проводимо навчання, яке пов'язане із введенням в Україні воєнного стану. Навчання стосується абсолютно різних галузей знань, що робити в разі введення воєнного стану, які дії необхідно вчиняти, якщо ваша квартира, ваш будинок, ваша прибудинкова територія знаходиться під обстрілом, як необхідно здійснювати евакуацію, як необхідно подати сигнал про допомогу, які є базові навички самооборони, які предмети можна використовувати для самооборони, як користуватися зброєю, як працює зв'язок, як користуватися рацією, як передавати інформацію і багато-багато іншого. Ці навчання ми організовуємо через голів ОСББ і через ЖЕКи, але в нас є приватний сектор, в нас є інші будинки. Тому якщо ви бажаєте пройти такі навчання, наприклад, якимось мікрорайоном в приватному секторі або будинком, де знаходиться ЖЕК, але до вас ще не дійшла черга, просимо вас, звертайтеся за телефоном 77 31 60 і 77 31 63. От вас поінформують про всі подальші дії, які необхідно здійснити для того, щоб пройти навчання. Не робимо навчання ці загальноміські, тому що дуже велика кількість людей буде, вони будуть неефективні, і це на сьогоднішній день збирати дуже велику кількість людей. Це небезпека, не потрібно цього робити, тому працюємо побудинково, або це кілька приватних будинків з приватного житлового сектору, для того, щоб навчання ці були максимально ефективні, і щоб люди, які в них беруть участь, отримали максимум інформації, максимум навичок, вмінь під час цих навчань. Прошу зберігати всіх спокій. Дуже багато знову йде повідомлень про те, що білоруські війська насуваються, про те, що вже наступає кінець світу, бо в Енергодарі буде вибухати атомна електростанція. Зараз час дуже непростий, це все зрозуміло. Але ворог намагається посіяти паніку, ворог намагається внести дезінформацію, ворог намагається порушити нормальне психічне здоров'я людей, бо наше завдання є не панікувати,
не піддаватися різноманітним інформаційним атакам, зберігати холодний розум і зберігати спокій. Віримо в перемогу, віримо в Господа. До зв'язку.